З призовної дільниці Ковальського об'єднаного міського військового комісаріату відправили першу команду новобранців. Лави Збройних сил України поповнять 18 юнаків з Коваля та району. Настрій в мене нормальний, бойовий. Служити йду, нравиться мені це. Чого ні? Чекаю, щоб можна навчати чогось хорошого. Батьків хочу подякувати батькам за те, що вони мене такого спитали. Мінімум того, що я очікую, це хоч би підкачатися. Ну, чогось досягнути, зможніти. Думаю, воно піде на користь. Напутніми словами підбадьорили юнаків голова районної ради Андрій Броїло та військовий комісар Сергій Гладун. Хлопці будуть навчатися в навчальних центрах до 2 місяців, після цього будуть направлені військові частини. Ще раз хочу наголосити, що в зоні конфлікту, в зоні виконання військовими частинами завдань за призначенням, вони служити не будуть. Тому, мами, можете бути спокійні за своїх дітей. Призовників благословили священники Православної церкви України, а представники одного з банків підтримали їх матеріально. Зворушливими були хвилини прощання з рідними та друзями. Бажала, щоб Бог їх хранив, щоб добре їм служилося і щоб вернулися. І хай буде їм щаслива дорога, з Богом хай їдуть і повертаються назад здоровими, мужними. Майбутніх солдатів доправлять до призовного пункту обласного військового комісаріату, а вже звідти – до місця армійської служби. За час цьогорічного весняного призову військові комісаріати області планують призвати 595 осіб.